Цього тижня у Чернігові на позачерговій 51-й сесії міської ради депутати ухвалили звернення до президента України, Кабінету міністрів та НКР ЕКП. Темою стала нова методика нарахування платежів за газ. Ви хочете взяти з усього українського народу гроші вперед за газ. Ви хочете остаточно добити промисловість нашу. Режим роботи для більш ніж 40 закладів Чернігова затвердили у четвер на засіданні виконавчого комітету міської ради. Опиралися при цьому на нові правила благоустрою та побажання чернігівців. Житлові будинки 23, нежитлові будівлі, так їх просили, але тільки з одним китайським попередженням. Якщо будуть якісь порушення, то будемо збиратися, переглядати ці питання. Новопризначеного воєнкома представив на ранковій нараді чернігівський міський голова. Це підполковник Олег Гончарук. Ми всі йому бажаємо продуктивної і успішної роботи на посаді військового комісара міста Чернігова. Він призначений начальником Генерального штабу Збройних сил України 9.1.2020 року. Протягом тижня у 10 школах Чернігова призупинили навчання. Забагато дітей відсутні на уроках через хвороби. Решту навчальних закладів закриють з 10 лютого. У зв'язку з великими захворюваності на ГРВІ і на грип, у нас більше 20% нема відсутніх учнів у зв'язку з цим захворюванням, введені додаткові канікули. На 3 поки що дні. До п'ятниці включно. З 3 лютого в Україні розпочалась реєстрація для участі у ЗНО. Триватиме вона до 24 березня. У нормативних документах, які регулюють підготовку і проведення зовнішнього оцінювання у 2020 році, у нас є такий один пункт, який говориться, що ми просимо документи тих от самих, хто здобуває повну загальну середню освіту в 2020 році, за яких відповідають у нас заклади освіти, до нас документи відправити до 17 березня. Цей тиждень у Чернігові відзначився морозною і сніжною погодою, а міські дороги вкрила ожеледиця. Працівникам комунальних підприємств довелося чи не вперше за зиму використати запаси піску та солі. На кожній остановці у нас стоїть ящик з піском, і ми з 6 утра починаємо роботу і розсипаємо пісок. Анатолія Лігуна у середу переобрали головою обласної організації «Союз Чорнобиль України». Ми будемо розглядати про стан соціального захисту чорнобильців на сьогоднішній день, що відбувається у нас у країні. Потім будемо переходити до розгляду питання про звіт голови Чернігівської обласної організації, звіт Ревкомісії і обрання керівних органів організації. Буде розгляд плану заходів до 30-ї річниці утворення нашої Чернігівської обласної організації «Союз Чорнобиль України», яке буде відбуватися вже в травні місяці. Настільну гру «Чернігів-1239» презентували у середу в туристично-інформаційному центрі. Її створила група чернігівських істориків, орієнтуючись в тому числі на класичних представників жанру варгейм. З 6 років і до безкінечності можна грати в цю гру. Вона буде всім цікава, буде цікава навіть всій родині. 20 офіцерів та 21 студент-правознавець отримали у п'ятницю дипломи про закінчення Академії Державної пенітенціарної служби. Тепер ваш життєвий професійний шлях залежить лише від вас, від ваших знань, вмінь, здобутих в академії, від вашого ставлення до справи і до обраної професії, від вашого бажання зростати та самовдосконалюватися. До Чернігова у п'ятницю прибув мікроавтобус з підйомником, призначений для перевезення людей з інвалідністю. Будівництво прибудови до Чернігівської музичної школи імені Вільконського на завершальному етапі. Вже навесні новий корпус має відкрити свої двері для дітей і педагогів. Деякі конструктивні технічні рішення, які йдуть зараз на коригування, так як були зміни до проєкту по переходу другого поверху, але ми міняємо. Це буде більш зручно для діточок, більш безпечно. Він буде такий стильний із скла по першому поверху. Відомий український письменник Андрій Кокотюха під час візиту до Чернігова розповів про свої дві нові книги, дія яких відбувається саме у нашому місті. Книга називається «Розбите дзеркало». Це Чернігів сьогоднішній, а книга «Вигнанець і грішниця» – Чернігів 100 років тому.
І ми сьогодні з істориками, з бібліотекарями, з зацікавленими людьми ходили містом, міряли маршрути героїв, там вигадували всякі локації, і тепер я вже знаю, де буде дія відбуватися. В Чернігові 100 років тому. Концертом чернігівської піаністки Марини Найдьон відзначили в обласному філармонійному центрі 250-річчя від дня народження Людвіга ван Бетховена. У читальній залі бібліотеки імені Короленка відкрилася звітна виставка обласної організації Національної спілки фотохудожників України. Представлено 45 різножанрових робіт. Перше за багато років представлена рекордна кількість авторів, їх 16. Серед них як члени, так і кандидати Національної спілки фотохудожників. 7 та 8 лютого у нашому місті проходив міжнародний чемпіонат з тхеквондо Кубок Полісся, на який завітали понад 250 спортсменів. Можна сказати, що я на останніх секундах проігрувала, але на останньому секунді забила на голову і виграла в один бал. Спортсменка не дуже тяжела, бували і потяжелі. Готувалася з нового року, я виступаю на соревнованнях уже більше 2 років. Чернігівець Ігор Рептюх виборов срібло в біатлонній гонці на 15 кілометрів у рамках Кубку світу. Змагання проходили у німецькому Фінстернау. Ця медаль стала третьою в активі нашого земляка на цих змаганнях. Чернігівські дзюдоїсти повернулися з чемпіонату України серед кадетів. На цих змаганнях нашій команді вдалося взяти 3 призові місця, а Христина Дусь отримала звання майстра спорту. К цим соревнованням я готувалася цілий год, тому що я на прошлих соревнованнях до 18 років, у 19 году, зайняла друге місце, програла в фіналі. Я відібралась на чемпіонат, на Кубки Європи, які є відбірковими на чемпіонат Європи та світу. Чернігівська волейбольна команда буревісник ШВСМ здобула у середу важливу перемогу в рамках Кубку України, розгромивши львівських кажанів з рахунком 3-0. Гра просто шикарна. Лучша команда не грала за весь сезон. Ребята вилажились, показали все, що могли. Тобто, ну, я дуже доволен. Тобто, порадували всіх, і зрителей, і всіх болельщиків волейболу. Тобто, дійсно, наконец-то ми показали свій характер. Чому були всі так до цього претензії? Зараз реально ребята показали, що можуть грати і вигравати чемпіона в Україні. Тобто, ми добре працювали, але нам постійно чогось не вистачало. Я благодарен ребятам, що сьогодні дійсно вилажились во всіх планах – моральному, фізичному, технічному. І порадували нас такою важливою побідою чемпіона, обіграти це дорого стоїть.